Вітаю вас, це програма «Діалоги». Сьогодні у нас у гостях Роберт Мартен. Привіт. Привіт. Ми, звичайно, будемо говорити сьогодні про твій дебют на професійному рингу, але розпочнемо з того, як все починалося, як твоє життя пов'язалося із боксом. Коли ти твердо вирішив, що бокс – це вже не просто заняття спортом, а майбутня професія? Ну, це, напевно, було тоді, коли я потрапив перший раз в збірну України в 13 років. До цього я займався якби для себе, це був більше як для загального розвитку. Я в 5 років прийшов перший раз в зал. З 12 років я знаходився в Мукачеві і тренувався у свого першого тренера, Валерія Вишньова. 13 років я попав перший раз в збірну, побачив, як це все виглядає на професійному рівні. І з того моменту вже 10 років підряд я щорічно попадаю в збірну України, і це вже як моя робота. Не тільки хобі, а роботи, якою я кайфую кожного дня, кожного тренування. А хто взагалі тебе привів на заняття боксом? Чи ти сам це попросив батьків, можливо? Ні, в 5 років папа привів, сказав, що я тебе записав, хочеш, не хочеш. Ну, в мене іншого вибору не було. І тоді я прийшов на перше тренування, мені дуже сильно сподобалося через те, що в мене почало получатися з першого тренування якісь там певні рухи я робив, і тренер мене хвалив з першого тренування. Я був тоді, я пам'ятаю, в залі самий молодший. І це мене заохочувало старшими тренуватися, і це було круто. Ну, тобто, от так. А коли ти вже почав трошки так ефективніше вже займатися, то чи тебе не відмовляли, не казали, що це небезпечний вид спорту? Так, це ж дотепер відбувається. Люди, які не розбираються, які не знають, що таке бокс, в їхньому розумінні це те, що ми получаємо голову і більше нічого. Тобто, це смішно. Хто люди, які колись займалися або мають якесь розуміння в спорті, вони розуміють, що тут йде здоров'я, нагрузка на здоров'я йде тільки через навантаження. То, що пропущені удари, їх не так багато, як вони кажуться. Звичайно, ми на тренуваннях, в нас йде першу чергу, ми маємо робити так, щоб ми не пропускали удари, тому що є такі дійсно боксери, які пропускають удари, які роблять такий міф, що боксери багато пропускають, і потім у них здоров'ям проблеми, але ці боксери довго не виступають на ринзі, тому що це дійсно дає наслідки. В нас, слава Богу, поки таких проблем немає, але все одно треба вдосконалюватися, щоб ще їх менше було. Кажеш, що тато тебе привів на заняття боксом, а мама як це сприйняла? Ну, це ж дитячий бокс. Там нема такого в дитячому боксі, що тебе там хтось б'є чи ще щось. Це ж до 10 років, я 5 років займався, там і вдарів нема, щоби. Це більше було як розвиток. Ми ж не приходили на тренування і кожен день там спарінги у нас були. У нас були, ми грали в футбол, ми бігали, ми займалися, ми техніку вивчали. Тобто це було більш для розвитку дитини, щоб ми швидше розвивалися. І я завжди був спортивний серед своїх однолітків, і це тільки приносило користь для мого здоров'я. Перші твої такі серйозні змагання, коли були, яка була підтримка, можливо, як ти налаштовувався на них? Ну, якщо дійсно про перші серйозні змагання, це був чемпіонат Європи в 14 років. Я тоді зайняв друге місце на чемпіонаті Європи. Це був такий перший серйозний європейський турнір в моїй кар'єрі. І потім далі там чемпіонати світу, чемпіонати Європи, Олімпійські юнацькі ігри. Тобто і зараз вже ми дійшли до того, що ми виступаємо на чемпіонаті України серед дорослих. І це завжди нам було в пріоритеті. Дорослий бокс після 18 років це вже є набагато серйозніше. Зараз чемпіонат України виграти, чемпіонат Європи, чемпіонат світу це вже залишається на все життя титули. Спорт – це вже ніби як твоя професія. Розкажи трошки про свої будні. Як взагалі відбувається? Ми вже поза кадром трошки поговорили про збори, так, про відпочинок. Як це відбувається? Який графік? Ну, графік, дивіться, зараз я готувався до цього поєдинку. У мене була підготовка один місяць. Тренування два рази на день. Два рази на день тренування – це сон, у нас тренування і все, що ми робимо, їмо. Ці три стадії. В нас немає ніякого. Ми заїжджаємо на базу, на ній проходять повністю вся підготовка. В нас нема такого, що ми можемо собі дозволити там поїхати десь на день народження чи просто там десь відпочити. Такого нема. От у нас є підготовка, в нас є змагання або поєдинок, як зараз в цьому випадку було. І от у мене тиждень є відпочинку, в неділю я вже повинен бути на зборах. І в такому процесі ми живемо
цілий рік і відпочинку немає. Ну, багато його немає. Він трошки є, але інколи його не вистачає, інколи вистачає. І тому цей процес, людина, якщо буде не відчувати кайф від цього процесу, то вона швидко закінчить кар'єру. Я від цього тільки насолоджуюся. Мені це дуже сильно подобається. Ну, ось коли відпочиваєш, чи дозволяють собі спортсмени щось зайве? Там, наприклад, да, зайве. І на рахунок їжі у мене зайвого дуже багато. Коли я приїжджаю додому, я можу їсти. У нас закарпатська кухня шикарна, якої там нема, коли ми там в Києві чи в Харкові знаходжуся. Їжі дозволяю собі все, але потім ми приїжджаємо на збори, змагання, і, звичайно, це режим, тому що якщо нема режиму, і не буде результату. Як заговорив Володимир Кличко, що що завжди дисципліна б'є клас. Тобто, хто дисциплінований, він завжди виграє в того, хто там сильний, але він за дисципліною не слідить. Тобто, це сон, це правильна їжа, і на тренуваннях віддавати себе на 100%. Угу. Не можу тебе не спитати, яку ж роль у твоїй кар'єрі грає Усик? Олександр Усик – це дуже велика людина для мене. Я був його фанатом до того, як ми познайомилися. Ми познайомилися у 2014 році. Дуже багато часу так попалося, що ми десь 3 тижні знаходилися на Олімпійських іграх і дуже багато спілкувалися. Після чого в нас так з'явилися дружні відносини, і після того ми з ним часто спілкуємось. Я був запрошений до нього 2 рази в його тренувальний табір перед його поєдинками, де я також дуже багато часу було спілкування не тільки на рахунок боксу, на рахунок життя, на рахунок різних ситуацій. Він дуже щира та відкрита людина, і та людина, якщо треба щось з нього мені запитати, то я знаю, що це відповідь, чи ця підказка буде дуже важливою для мене. А знаєш, як буває, коли зустрічаєшся з кумиром і твої очікування трошки не такі? Тут яка ситуація? Тут ситуація наоборот. Тут якраз ті очікування, які були, вони були оправдані, і згодом це переросло в те, що я тільки взнаю, наскільки він сильна людина і в якої тільки потрібно брати приклад. Угу. Давай вже перейдемо до теми професійного рингу. Відбувся твій дебют, як готувався? Ну, в місяць підготовки було до цього поєдинку. У нас два суперника змінилися. У нас був спочатку одне ім'я суперника, потім інше. І за 2 тижні ми дізналися ім'я цього суперника, що ми з ним боксірували. Ми підготувалися тактично, ми з тренером подивилися його поєдинки. Зробили аналіз, що потрібно нам робити, що не потрібно. Головна задача була така, щоб постаратися не пропустити жодного удару, тому що це професійний бокс, тут перчатки інші. Якщо в любительському боксі у нас перчатки йдуть любительські, і вони не настільки тверді. Тобто там нема такого, ти не можеш робити своєму супернику такий урон. А тут якраз що перчатки йдуть тонші і менші. Тобто кожен твій удар може бути останнім. Тим більше, що в нашій ваговій категорії, в крузервейті, треба дуже сильно слідкувати для того, щоб не пропускати ударів. І по поєдинку ми як підготувалися. Суперник, було круто. В нього 42 поєдинки, да, в нього 29 було поразок, 15 перемог. Це не може говорити про те, що він топ в світі. Але для першого поєдинку, якщо подивитися там на любих боксерів всіх часів, крім Олександра Усика і Василя Ломаченка, які починали зразу боксувати з сильними суперниками, то це був дуже достойний суперник, який був для нас опасний, який міг зробити, нанести нам якийсь там урон. Тому ми були готові і ми були настроєні максимально. Ми були сконцентровані для того, щоб в нас не було ніяких проблем в ринзі. Коли я дивилася твій бій, коментатор спілкувався напряму з Олександром Усиком, який коментував, як ти власне б'єшся. І в нього були дуже хороші відгуки. І по розмові я зрозуміла, що Олександр Усик відбирав ніби в свою організацію боксерів, так? Угу. Як це взагалі відбувається? Чому такі бої необхідні? Дивіться, зараз професійний бокс – це є, наприклад, промоутерська компанія. Зараз ми боксували на вечері боксу, який був організатором Олександр Усик. Скоро в нього буде
наскільки я розумію, офіційно відкрита промоутерська компанія. Вона що робить? Вона до себе запрошує спортсменів, які їй цікаві. Вони підписують контракт на в кожного там свої умови. І вони розвивають, дотягують до того, що ну, ведуть їх до того, щоб вони билися за чемпіонські пояси. Це ж саме головне в професійному боксі. На таких боях вони дивляться, нам цей спортсмен потрібен чи не потрібен. Він нам підходить чи не підходить. Там, крім мене, були ще боксери, які виступали, які також себе проявляли. Ми зробили свою роботу, а в майбутньому, поки що я боксував, я не маю промоутерської компанії, але в майбутньому, можливо, через деякий час, через 2-3 поєдинки, вже буде якась розмова конкретніша, де я буду представляти якусь із промоутерських компаній, так як Олександр Усик представляє К2 Promotion, це компанія братів Кличків. Брати Клички також починали, вони представляли німецьку промоутерську компанію. Тобто в професійному боксі це вже зовсім по-іншому. В любительському боксі ми представляємо збірну України. А тут тільки так. А там вже це вже йде трохи інакше, там потрібно виступати за компанію для того, щоб досягати високих вершин. І я думаю, що хотіло б дуже сильно попасти в компанію до Олександра Усика. Взагалі бій відбувався без глядачів, тому що коронавірус. Як ти гадаєш, чи додавало б це своєї атмосферності, якби були глядачі? Звичайно, рівень проведення цих поєдинків, це було просто на самому високому рівні. От у нас, наприклад, ми знімали промо-ролик до бою. 8 годин була зйомка, а відео вийшло 41 секунда. Тобто рівень всього, що вони робили, наскільки це було організаційне питання, там, ми приїхали, поселили, нас зустріли, зйомки, зважування, це було просто космос на дуже високому рівні. Це трансляція йшла на Dazn, а Dazn – це головний канал в спорті в світі. І це було перший раз в Україні, коли Dazn транслював поєдинки з України. Тобто це була теж історична така подія. Круто було, дуже круто і дуже на високому все рівні було. Вони дуже сильно постаралися і дуже сильно хотіли для того, щоб всім сподобалося. Зараз таке питання для боксера. А чи не було страшно? Не в тому розумінню, що бій, а страшно, що такий рівень? Ну, я виступав і на чемпіонатах світу, і на Олімпійських іграх. Я багато де виступав. Я вже навчився, у нас в цьому процесі, це не так, що ти там раз в рік виходиш в ринг, у нас там за рік там 20 поєдинків, тобто це не перший раз було, тому було. А сам процес, який відбувався, я від нього отримував насолоду. Реально було круто, тому що дуже багато перед поєдинком була розкрутка, багато людей знали, що я буду виступати. Багато людей хотіли приїхати на поєдинок. Я знав, що вони будуть підтримувати мене через телевізор. Організація, крутий вихід на ринг, самий процес. Все було настільки для мене по-новому, що я тільки витримував від цього кайф, задоволення. Да, можливо, хтось там, звичайно, були переживання, без них ти там не зможеш ні в якому разі. Але тут ти можеш або зогріти перед поєдинком і вийти там взагалі ніякий, або ти з цим справляєшся, це тобі додає тільки сил. Слава Богу, у мене пройшло все так, як воно мало бути, і з настроєм все було в порядку. Я тільки отримав задоволення. Ти коли приїхав, всі соціальні мережі, наш чемпіон, але ж все рівно, я думаю, за всі ці роки, звичайно, у тебе є і поразки. Як переживаєш поразки? Я поразок досить багато після того, як я перейшов в дорослий бокс. Чому? Тому що мені там було 19 років. Якщо ми там боксували до 18 років, у нас була різниця з моїм суперником максимум 1 рік, плюс-мінус. А зараз могло бути там 5 років, 10 років різниці, 15, це вже не важливо. Тобто в них було і опиту більше, і різних досягнень більше. Тобто в мене були суперники, я чемпіонами світу боксував. Тобто багато різних суперників, титулованих, які вже пройшли цей шлях, який я тільки недавно закінчив, вони це вже пройшли декілька разів. Поразки були, але зараз з кожною поразкою ти або робиш вивод і стаєш кращим, або після поразки ти себе з'їдаєш, або слухаєш експертів на Мукачево.нет в коментарях анонімних, і можеш себе з'їдати і сказати, з мене хватить, я більше не буду виступати. Останній час в мене є команда, яка тільки робить аналіз, після така в мене була поразка дуже неприємна, ми дуже сильно готувалися до чемпіонату Європи до 22 років.
Я тоді програв першому поєдинку. І тоді в мене було питання, що далі. І коли прийшла з моєї команди наш віце-президент Харківської федерації боксу Олександр Мочак прийшов до мене, ми з ним почали спілкуватися, і його слова підтримки, я зрозумів, що ніякі поразки нас вже зупинити не зможуть. Да, звичайно, травми може бути ще якісь нюанси в майбутньому, ми про це не знаємо. Але на сьогоднішній день ми пройшли багато чого, і тільки вперед, і не зупинятися. Що би не сталося, поразки. Якщо я знаю, що люди сьогодні після поразки мене будуть засуджувати, то через деякий час, коли я буду вигравати, отак як тепер приходить, коли я до цього програвав, то починали сильно говорити, сильно виражати свої емоції, що мені треба робити, що мені не треба робити. А тепер після, наприклад, такого поєдинку, де була велика розкрутка, то всі там вітаю, дякую, молодець, класно. Тобто я вже знаю там ситуацію. Тобто це все люди, і це добре, що говорять. Добре, що говорять погано, добре, тому що це йде розкрутка мене самого. І в майбутньому, коли вже прийде до того, що за трансляції, як зараз до цього йде в Україні, за трансляції люди платять гроші, щоб подивитися поєдинки. І в майбутньому, через пару років, щоб подивитися, як я, хто захоче, як я програю або як я виграю, люди будуть платити гроші. Тобто це до цього все йде, і це нормально в цілому світі так проходить, так як Флойд Мейвезер часто говорив, що хтось платить гроші, щоб я виграв, хтось, щоб я програв, але всі платять, я на цьому заробляю. Бачиш, у тебе такий дуже позитивний настрой, так, на майбутнє. А взагалі, які плани далі? Зараз у нас тиждень відпочинку, і ми з командою після поєдинку, мене не трогають, ніякі плани мені не розказують, але в моїй команді, я впевнений, як завжди вже плани є, де ми будемо брати участь далі. Зараз я поїду в неділю в Кончазаспу на збір, і там вже дізнаюся всю інформацію, де ми будемо далі виступати. У нас буде професійний поєдинок, чи у нас буде любительські змагання, турнір. У нас такі умови, що після поєдинку тиждень мені дають повністю моральні розгрузки, щоб я не думав про бокс. І в неділю я вже буду знати, що в нас по плану йде далі. Це вже буде вирішувати моя команда. А про глобальні плани? Чи думав ти ось, коли, можливо, вже кар'єра завершиться, чим будеш займатися? Ну, в мене є плани, я не хотів би про них говорити, але є точно, що є в мене хобі різні. Які в майбутньому я би, коли я завершу кар'єру, яким я би, це би було не для того, щоб я там заробляв, а для того, щоб я насолоджувався цим і приносив радість людям, які би змогли зі мною поділити моє хобі. Наостанок, можливо, підростаючому поколінню роз'ясниш плюси та мінуси саме цього виду спорту, чому ним треба займатися? Ну, проблема нашого підростаючого покоління в тому, що вони не хочуть віддавати свій лишній час і робити трохи більше, ніж хтось. Якщо ми говоримо про спортсменів, вони не хочуть це робити, тому що це важко, це непросто. Людина приходить, там дитина на тренування, неважно, це бокс чи не бокс. Класно, круто, тиждень-два, далі надоїдає. Все, не хочеш, ну добре, тоді не будеш ходити. Тобто тут треба, щоб батьки включалися. Треба якийсь період зробити так, щоб вони заставляли, а потім вже через рік вже бачили результат. Тобто виходить, не виходить, або змінити щось треба. І результат приходить трохи пізніше. Я в свої, коли мені було 13-15 років, всі там день народження, якісь там святкування, я все пропускаю. Тепер в мене там навіть такого немає. Що я сильно шкодую, що я десь, в мене ж це переключилося, що в мене свят немає. Якщо я там попадаю, попадаю, не попадаю, не попадаю. Це робота. І вона от приносить результати. От тепер був поєдинок, все класно, робимо молодець, але тільки моя сім'я та мої близькі знають, що скільки вони мене не бачать, я їх не бачу, скільки є різних ситуацій. Якщо треба розуміти, якщо ти хочеш добитися цілі, потрібно чимось пожертвувати. Якщо ти не хочеш, ну тоді займайся чимось іншим, але спорт – це не дуже просто, і не тільки для самих спортсменів, а для всіх. Ну, в будь-якому випадку, батькам потрібно робити так, щоб діти займалися спортом, неважливо яким, не обов'язково боксом, але спорт, він допоможе вашій дитині вдосконалювати себе і розвивати себе в колективі, де всі
спортсмени, а це вже трохи по-іншому. Йому в житті це багато буде, це в житті йому багато допоможе. А чи думав ти, чим би займався, окрім боксу? Не знаю. Я це я не знаю, тому що от якось так вийшло, що от напротязі всього життя тільки бокс і нічим іншим. І навіть ніякий вид спорту ти не дивишся там? Ну, в 24 роки займатися професійно другим і іншим спортом – це не варіант. Якщо ти займаєшся, то ну, максимум там, 15-17 там, років – це ще можна. Але зараз 24 перейти на інший спорт – це нереально, щоб досягти якихось високих досягнень. Так, да, звичайно, я граю там всі види спорту, там теніс, футбол, баскетбол, плавання. Тобто, ми, звичайно, це все в нас є, але це на якому рівні? Це на рівні такому району. Більше ні. Дякую тобі за те, що до нас прийшов на програму. Наостанок, можливо, побажаю щось нашим глядачам. Займайтеся спортом, багато посміхайтесь. Дякую ще раз. Я нагадаю, що сьогодні у гостях у нас був Роберт Мартин. Я ж з вами прощаюсь. Це була програма «Діалоги». Залишайтеся із телеканалом М-Студіо.